Кузін. З нами на зв'язку. Це головний державний санітарний лікар України. Пане Ігорю, вітання вам. Добрий день. Доброго дня. Так, колег, вітаю. Давайте розпочнемо з важливого. Насправді, яка ситуація зараз в Україні з COVID-19? Чи, ну, розуміємо, Всесвітня організація охорони здоров'я все скасувала пандемію, однак, чи є нам ще над чим переживати в цьому сенсі? Якщо можна, то я почну з того, що Всесвітня організація охорони здоров'я насправді скасувала надзвичайну ситуацію в сфері охорони здоров'я. І це дуже важливо. Чому? Тому що COVID-19 і SARS-CoV-2 перейшло в розряд постійної проблеми охорони здоров'я. Це означає, що COVID буде продовжувати з нами перебувати не лише в Україні, а в усьому світі. І Всесвітня організація охорони здоров'я тепер визнала, що це буде постійно. Проблеми охорони здоров'я. Але статус надзвичайної дійсно було скасовано. І це означає, що ми зараз знаємо про цю інфекцію за 3 роки набагато більше, ніж знали раніше. Ми знаємо, як лікувати, профілактувати, і ми знаємо, що робити, коли в нас ситуація погіршується. Стосовно України, то дійсно COVID продовжує циркулювати, але дійсно спостерігається зниження по майже усім показникам. Кількість підтверджених випадків перебуває на рівні 6,5 тисяч, кількість госпіталізованих трішки більша, ніж 2 тисячі. Також вже майже на 25% в нас впали показники по саме летальним випадкам, і за минулий тиждень було зафіксовано 60 летальних випадків. Тому ситуація в Україні стабілізується, але черговий підйом захворюваності все ж таки очікується на осінь і на зиму цього року, але сподіваємося, що він вже буде рахуватися в загальному числі тих гострих респіраторних вірусних інфекцій, які будуть циркулювати восени. Тобто 6,5 тисяч випадків – це актуальна цифра зараз тих хворих, які є в Україні, так? Так, абсолютно вірно, це за минулий тиждень, але, на жаль, ми точно також реєструємо велику саме частку захворівших дітей. За минулий тиждень це біля 750 випадків, і точно також серед медичних працівників це більше 100 випадків. Можливість вакцинуватися тими вакцинами, які є, вона зберігається? Pfizer, Moderna, оця вся історія. Абсолютно, тому що і по рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я були оновлені рекомендації, які, по суті, говорять про наступне, що є групи високого ступеню ризику. Це, перш за все, вагітні, це особи віком 60+ років, це імунокомпрометовані діти, працівники об'єктів критичної інфраструктури. Для них вакцина має залишатися або обов'язковою, або суворо рекомендованою, бо це питання збереження їхнього життя. В Україні вакцина буде доступна, і ми маємо гарантії по поставці вакцини з боку міжнародної організації COVAX до кінця 2024 року. Таким чином ми будемо забезпечувати можливість вакцинації будь-якої особи, яка буде звертатися до пунктів вакцинації. Пане Ігорю, тобто це буде так, як було? Це будуть центри вакцинації, людина може прийти або записатися і безкоштовно зробити цю вакцину, вірно? Чи будуть певні якісь зміни в тому, що потрібно буде заплатити, або цих центрів буде менше або більше? До кінця 2024 року ми маємо підтвердження щодо поставки в Україні будь-якої замовленої кількості вакцин від ковіду. Таким чином вакцинація буде безкоштовно. Але разом з тим хотів би зауважити, що Всесвітня організація охорони здоров'я під час скасування цієї надзвичайної ситуації рекомендувала інтегрувати вакцинацію проти ковід до програм рутинної вакцинації. Таким чином всі наші пункти щеплення, які зараз працюють виключно на ковід, вони будуть надавати більш ширший перелік саме послуг з вакцинації, і ми плануємо там точно також розгортати пункти рутинної вакцинації, щоб людина мала змогу пройти також і планові щеплення, які передбачені національним календарем. А, до речі, обрати вакцину можна буде так само, як це було раніше, тому що пам'ятаємо, хтось за Pfizer бився, хтось індійську вакцину чекав, хтось якось передумував і так далі, ходили, замовляли, купували іншу вакцину. Тут також можна буде обрати, або яку вакцину вже замовила держава?
На щастя, так, можна буде обрати. І насправді зараз ми використовуємо три вакцини. Це вакцина CoronaVac, яка закуплена за кошти державного бюджету. І також дві вакцини, які поставляються по механізму COVAX. Це вакцина Johnson, однодозна, і вакцина Pfizer. Зазвичай ці дві вакцини користуються найбільшим попитом. І можна буде обрати серед озвучених трьох. Точно також буде доступен дитячий Pfizer для особливо тих дітей, які мають важкі супутні неінфекційні захворювання або імунокомпрометовані. Пане Ігорю, ви от зазначили раніше, що тепер COVID, цей вірус, він буде класифікуватися або розглядатися Міністерством охорони здоров'я в період особливо важкий для респіраторних вірусних захворювань, от, наприклад, восени, наряду з іншими захворюваннями. Я так розумію, типу от вірусів грипу чи що ще. Скажіть, будь ласка, от з огляду на це, чи зберігаються вимоги до карантину тих, хто перехворів COVID-ом? Я розумію, що це зараз може звучати якось недостатньо актуально, в нас і так проблем вистачає, але чи процедура, чи зберігається цей алгоритм? Ну, я би сказав таким чином, що дійсно, враховуючи рішення Всесвітньої організації охорони здоров'я, зараз ми проводимо аудит тих нормативних документів, які були прийняті з 2020 року. 3 роки і поступово відбувалася зміна нормативно-правових документів, додавалися нові. Вже зараз ми бачимо, що більше 60 законів необхідно змінювати для того, щоб всі необхідні норми працювали ефективно. Тому після завершення такого аудиту ми вже точно зможемо вийти з офіційною позицією про саме дату або алгоритм скасування карантину. Разом з тим, якщо подивитися на ситуацію з саме нашими нормами, рекомендаціями, санітарними правилами, то вони будуть продовжувати свою дію, оскільки вони носять загальнопрофілактичний характер. Тобто це рекомендації керівнику закладу освіти або керівнику закладу охорони здоров'я, що треба робити, щоб не наражати відвідувачів на ризик інфікування COVID. Тому частина норм, вона буде збережена, але дійсно вони будуть носити рекомендаційний характер. Дякую. Пане Ігоре, дякуємо вам за роз'яснення. Ігор Кузін, головний державний санітарний лікар України, був з нами на прямому зв'язку.